Вітаю вас. 13 у Києві. Час новин далі до вашої уваги. Урядовий законопроєкт про мобілізацію. Парламент почав розглядати його у другому читанні. Повідомляють про це народні депутати. Цей резонансний документ ніяк не можуть ухвалити вже кілька місяців. До першої версії було дуже багато зауважень. Уряду довелось переробляти текст. Зрештою, в першому читанні депутати ухвалили документ на початку лютого. Потім до тексту внесли понад 4 тисячі правок, які відтоді розглядав профільний комітет. Розгляд правок завершили напередодні і одразу винесли до зали. Із найбільш резонансного, то демобілізації поки не буде. В документі була норма про те, що якщо людина відслужила 36 місяців, то має право повернутися додому і її замінять інші. Але, як повідомили члени комітету, цю норму з документа прибрали за зверненням головкома і міністра оборони. Щодо демобілізації мають розробити окремий законопроєкт. Журналісти слідства інфо матимуть змогу відстежувати перебіг розслідування щодо спроби вручення повістки Євгену Шульгату до причетності і причетності до цього Іллі Вітюка, керівника департаменту кібербезпеки СБУ. В цьому медійників запевнили в Державному бюро розслідувань. Правоохоронні органи і медійники зібрались на засіданні парламентського комітету із питань свободи слова. Чи прийшли туди представники СБУ? Ці та інші деталі зараз нам розкаже Лідія Середюк, наша кореспондентка. Вона була присутня на цьому засіданні. Ліду, тобі слово, що було на цьому засіданні комітету. Катю, головна тема двогодинного засідання парламентського комітету з питань свободи слова – це розслідування справ щодо перешкоджання журналістській діяльності. І сьогодні повідомили, що є близько сотні таких кримінальних справ, які поки розслідують. Але найбільше уваги приділили саме тим кримінальним справам, які відшумили зовсім нещодавно. Зокрема, щодо інциденту про спробу вручення повістки журналісту слідству «Інфо» як імовірну помсту за підготовку розслідування про Іллю Вітюка, начальника департаменту кібербезпеки СБУ. І от сьогодні представники цього медіа завітали на засідання і мали можливість озвучити особисто питання правоохоронцям, однак не вийшло озвучити їх співробітникам СБУ, адже представників цього відомства не було. Напередодні їх запрошували сюди прийти, однак там відмовилися, посилаючись на те, що у СБУ нині тривають внутрішні розслідування. Однак, як запевнив голова парламентського комітету Ярослав Юрчишин, що в СБУ пообіцяли не засекречувати дані про перебіг розслідування і оприлюднити також результати, але це все буде згодом. Отож, сьогодні на всі запитання відповідали представники Державного бюро розслідування, Офісу генпрокурора та Нацполіції, які були. І сьогодні, зважаючи на інформацію про те, що Іллю Вітюка відправили служити на фронт у підрозділ, який є засекреченим, і цікавила медійникам інформація, чи матимуть вони змогу дізнаватися, які саме бойові завдання виконує пан Ілля Вітюк, де він перебуває, а також ще впливає на хід розслідування те, що його фізично нині немає в Києві. Тут в ДБР запевнили, що відсутність Іллі Вітюка не залежить, не впливає це на сам хід розслідування, адже нині досліджують факти імовірного незаконного збагачення цього посадовця, зважаючи на розслідування, яке все ж таки оприлюднили в слідство інфо, а також цей спосіб вручення повістки, і які люди до цього залучені. Це таке велике коло осіб. І на дослідження матеріалів теж іде багато зусиль, як розповіли в ДБР. Отож, який діалог склався із медійниками і правоохоронцями? Давайте слухати. І чи буде проведено справжнє розслідування з покаранням відповідним проступку, зловживання, чи як це буде визначено? Та і як ми можемо за цим стежити? Зі свого боку, в межах парламентського контролю ми будемо гарантувати максимальне сприяння в межах і спосіб, те, що нам дозволяє законодавство, щоб власне і ця справа, і інші справи, незалежно від того, хто фігуранти, дійшли до завершального етапу, тобто до судового рішення. Для того, щоб ви мали можливість отримувати всі відповіді на ті запитання, які ви поставили, ми створили цю платформу.
Отож, в ДБР зазначили, що нині створена така робоча група, до якої залучені і представники слідства інфо, і правоохоронці. І от представники медіа матимуть змогу озвучувати усі запитання і також дізнаватися, як просувається це розслідування і чи просувається воно взагалі. Також представники ДБР додали, що причетність пана Іллі Вітюка до способу вручення повістки журналісту нині перевіряється. І це ще один аспект розслідування, яке все ще триває. Від одного розслідування про журналістів до іншого, а саме про стеження за журналістами «Бігус.Інфо», які теж були присутні сьогодні на засіданні, вони теж чимало запитань озвучили до правоохоронних органів. Я нагадаю, що у лютому на невідомому ресурсі з'явився відеозапис, де були працівники «Бігус.Інфо» на новорічному корпоративі в грудні 23-го року. Згодом вони заявили про незаконне стеження за ними та ідентифікували тих людей, які могли це робити. Заявили, що це до цього причетні СБУ. Згодом Служба безпеки України таки підтвердила факт стеження за журналістами «Бігус.Інфо» і пояснила це контрдіяльністю проти наркозлочинності. Так вони пояснили це стеження. Отож, сьогодні журналісти запитали, на якому етапі саме це розслідування щодо стеження за журналістами і чи буде скоро фінальний етап, і чи взагалі його очікувати. Давайте слухати. Коли ми вже будемо розглядати цю справу у суді, щоб попередити майбутні подібні злочини щодо моїх колег. В кримінальному провадженні призначено 9 експертиз. В подальшому, можливо, будуть ще додаткові експертизи. Дуже великий обсяг роботи, допитано понад 40 свідків у кримінальному провадженні, оглянуто великий масив відеозаписів, які в тому числі, дякую вам, надані вами, а також вилучені нами вже в ході досудового розслідування. Дійсно, проведений дуже великий обсяг робіт з матеріалами кримінального провадження, ви бачили. Тому з приводу швидкості скерування до суду я не хочу наперед, скажімо так, забігати, оскільки ми ставимо ставку на ефективність, а не швидкість. І встановити всі обставини вказаного кримінального провадження, в тому числі, так як ви кажете, і можливих замовників у кримінальному провадженні, а не лише, скажімо так, виконавців. Отож, сьогодні присутні журналісти поскаржилися, що чимало запитів, які вони спрямовують правоохоронним органам, залишаються без відповіді, чимало інформації досі залишається закритою. Утім, сьогодні вони змогли, бодай, декілька відповідей почути, а з боку правоохоронних органів все-таки пообіцяли бути більш відкритими. Журналісти зі свого боку заявили, що будуть дуже прискіпливо і дуже достеменно стежити за перебігом усіх розслідувань щодо перешкоджання журналістській діяльності та стеження за медійниками. У мене все, Катю. Дякую дуже тобі, Лідо. Лідія Середюк була з нами, кореспондентка «П'ятого». Вона була на засіданні парламентського комітету із питань свободи слова, де обговорювали от резонансні справи СБУ, на жаль, проти журналістів. Йдеться і про спробу вручення повістки журналісту «Слідство.Інфо», і про стеження за редакцією «Бігус.Інфо». Україна розробила план нового контрнаступу, і про це президент Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю виданню «Більд». Однак, каже, для його втілення потрібна зброя від партнерів. Водночас, за словами глави держави, замороження війни для нас не варіант, адже диктатор Путін використає цей час, щоб підготувати новий напад. Так, у Росії більше людей, більше зброї, але об'єднаний Захід має сучасні системи озброєння. Тому ми отримаємо певні технології. Якщо ми продовжуємо нарощувати виробництво, якщо ми отримуємо ліцензії від наших партнерів, то справа не в кількості людей, справа в якості зброї. Сполучені Штати погодили продаж Україні комплектуючих до ракетних комплексів «Хок». Державний департамент дав на це відповідного дозволу. Комплектуючі можна буде закупити на 138 мільйонів доларів. США погодило цей крок із заявою про термінову потребу України у технічній підтримці. Україні необхідно збільшити свої можливості для захисту від російських ракетних ударів. Підтримка систем озброєння «Хок» посилить здатність України захищати критичну інфраструктуру, йдеться у меморандумі Держдепу. «Хок» –
Це зенітно-ракетний комплекс середньої дальності. Він забезпечує протиповітряну оборону. У Костянтинівці кількість загиблих зросла до трьох. З-під завалів дістали тіло жінки і її 12-річного сина. Повідомив про це Офіс генерального прокурора. За минулу добу в області поранені 9 людей. За повідомленням військової адміністрації, окупанти цілять по житлових кварталах, залізничних вокзалах, адміністративних будівлях. Двоє людей постраждали через нічну атаку по Одещині, повідомляє про це обласна військова адміністрація. Росіяни завдали комбінованого удару, запускали ракети і шахеди, цілили по об'єктах енергетичної та транспортно-логістичної інфраструктури. Пошкоджено також приватний будинок і кілька машин. Через падіння уламків шахеда на Миколаївщині сталася пожежа. За даними ДСНС, шматки російського залізяча впали на рекреаційний об'єкт в Очаківській громаді. Рятувальники приборкали вогонь, який охопив 200 квадратних метрів. Ще одна пожежа спалахнула в Миколаївському районі області. Росіяни поцілили по енергетичному об'єкту. Почалося масштабне аварійне відключення електрики. Екстрені служби працюють над її відновленням. Через удар по харківському підприємству постраждали четверо його працівників. А упродовж доби ворог обстріляв зо два десятки населених пунктів області. У Чугуївському районі поранено літнього чоловіка. На Куп'янщині росіяни вцілили в господарчу споруду, паркан і помешкання мирних жителів. Випустили дві керовані авіабомби по селищу Борова. Там понівечені 7 будинків, 2 кафе, гараж і господарча споруда. Два ударні безпілотники росіяни скерували по Нікополю на Дніпропетровщині, влучили в амбулаторію. Як повідомляє обласна військова адміністрація, ворог атакував також Марганецьку і Покровську громади. Били більше як півдесятка разів і потрощили приватний будинок. Майже 300 разів окупанти били по самому Запоріжжю. За даними військової адміністрації, ворожа авіація тричі вдарила по Малій Токмачці і Роботиному. Загарбники запустили по регіону понад 30 безпілотників і здійснили більше як 200 артилерійських обстрілів. Порбито з десяток осель і об'єкт інфраструктури. Пентагон критикує удари України по російським НПЗ, повідомляє про це видання Bloomberg. Міністр оборони США Ллойд Остін поставив під сумнів вплив ураження російської нафтопереробки на перебіг війни і заявив, що українські удари можуть негативно вплинути на доступність енергоресурсів у світі. Для України краще зосередитись на тактичних та оперативних цілях, які можуть безпосередньо вплинути на хід бойових дій, додав чільник Пентагону. Раніше вже з'являлася інформація, що США просили Україну не завдавати ударів по російських НПЗ. У Вашингтоні побоюються, що це призведе до глобального зростання цін на паливо. При цьому експерти з паливного ринку стверджують, що куди більшої шкоди ситуації з глобальними ринками пального завдають хусити, які блокують і обстрілюють транспортні шляхи постачання у Червоному морі. Упав російський військовий гелікоптер, повідомив про це речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук. Кремлівські пабліки стверджують, що нібито екіпаж загинув. Багатофункціональний вертоліт К-27 вибухнув і впав неподалік селища Чорноморського в Криму. Росіяни розгорнули пошукову операцію. Причини катастрофи ще встановлюють. Це протичовновий вертоліт, призначений для оборони флоту і базується на кораблях різного класу. К-27 може виявляти підводні човни, надводні цілі і передавати про них дані та атакувати їх. Колишній нардеп регіонал захотів утекти з України. Служба безпеки затримала його на кордоні. СБУ не повідомляє прізвища, але ЗМІ вже пишуть, що це Владислав Лук'янов. І з 2020 року він став депутатом міськради Бахмута від забороненої ОПЗЖ. Під час окупації міста колишній посадовець працював на росіян, перереєстрував свою компанію інтернет-провайдера і розпорядився сплачувати податки до Росії. В такий спосіб колишній регіонал допоміг окупантам контролювати, що саме жителі Бахмута шукають в інтернеті, кому пишуть. Сам Владислав Лук'янов переїхав на підконтрольну Україні територію і згодом вирішив утекти за кордон. СБУ затримала його поблизу пункту пропуску на Одещині. Тепер йому загрожує довічне. В часі новин на цьому поки що вся інформація. Ви залишайтеся з П'ятим далі. Побачимося з вами о 15:00.